Радіо UA Чикаго. Друзі, вітаємо вас в ефірі Радіо UA Чикаго. Це вечірня студія, і ми продовжуємо вас знайомити з новими талановитими українськими виконавцями. І сьогоднішній наш гість є саме таким. Отож, зустрічайте. З нами сьогодні український співак, виконавець таких хітів, які ми дуже часто ставимо, до речі, в нас на радіо. Це «Лебідка», «Тільки ти» і «Мадонна». З нами сьогодні Андрій Кравченко. Добрий вечір. Вітаю, добрий вечір. Радий бачити і чути. Я вже говорив це за камерою, але ще раз повторюю, нас Мадонни вже замучили, хочуть вас бачити, хочуть вас чути. Ми не є івент-агенція, вас привезти поки що не можемо, але що ми можемо зробити, це дати вам можливість поспілкуватися своїми фанами, своїми прихильниками тут в Штатах, в Чикаго. Тому для нас це велика честь, знаєте, пізнати більше вас і ваш талант. Це буде дуже цікаво, тому дякую ще раз, що доєдналися. Пропоную розпочати от з чого. Я коли шукав про вас інформацію, так, тому що пісні я знаю, але почав за вами слідкувати, скажімо, приблизно рік-півтора тому назад, я зрозумів, що у Вікіпедії про вас немає нічого, а у Вікіпедії про вас ще поки що не пише, але, думаю, після цього інтерв'ю обов'язково напише. А на Ютубі ви приблизно з'явилися років два тому назад, та? А перше відео було опубліковано. Де був Андрій Кравченко до цього? Чим він займався? Що він співав? Де виступав? От що цікаво. Так, дійсно, ви все правильно сказали, тому що про мене поки що Вікіпедія дуже мало пише, але ми стараємося все зробити для того, щоб багато людей знало, хто такий я, тому що я несу в маси свою творчість, яку я дуже люблю і ціную тих людей, які мене підтримують. Я все життя своє співав і, можливо, зараз просто саме час. Знаєте, коли настала та мить, коли настав той момент, що от якщо вже в Чикаго, в Америці слухають пісні Андрія Кравченка, значить увесь світ вже почув мене. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав, говорив Степан Андрійович Бандера. І тут можна так теж себе сказати. Так, от просто настав час. До цього дуже була величезна тернистий шлях, можна сказати. Я дуже багато і дуже тяжко працював, як на мене. І в першу чергу собі в цікавості. Для мене завжди було цікаво, як відбувається цей шлях становлення артиста. Я завжди вірив, що я зможу зібрати великі зали в Україні, і дуже добре це в мене виходить. Вже Жовтневий палац, слава Богу, зібрав. Зараз 1 грудня палац «Україна» на носі, до якого концерту ми дуже готуємося. Ну і величезний тур містами України, наразі поки що тут. Спів мене супроводжував із самого дитинства, скільки себе пам'ятаю, стільки я і співав. Але от саме під час повномасштабної війни я почав писати свої власні пісні. Ви знаєте, як от, можна сказати, якась там як чакра відкрилася, можливо, зрозумів уже життя наповну і почав створювати свої пісні. І коли залунала перша пісня на радіо, коли почали сипатися вже такі відгуки від людей, я зрозумів, що, мабуть, це точно моє, тому що до цього були якісь там спроби і бізнесу, і також все виходило. Але все одно мене життя приводило до пісні. Тому я радий, що маю честь співати для своїх прихильників. Ну, ми зараз, власне, спостерігаємо цей процес, і дуже цінно саме в цей момент з вами спілкуватися, коли ви стаєте дійсно великим артистом. Я думаю, такої палкої аудиторії, як у вас, ну, мало кого вона є. Ось такі прихильники або прихильниці. Я скажу так, що от за своїх прихильників, вона з кожним днем, я не скажу, що з кожним роком, тому що, ну, пройшло мало часу з тих пір, поки, коли я став вже от 2 роки назад, мабуть, вийшла перша пісня моя, ну, така, яка вже залунала, да? Це була перша пісня «Діти війни», потім уже далі і далі. Але от саме от становлення мене, воно виникло от дійсно там 2 роки назад. Зараз я вже відчуваю, як з кожним кроком і з кожним днем армія більшає. І ви знаєте, от у мене такі прихильники, які от люблять, от просто люблять. Там я не за щось. А от просто вони настільки віддані, що коли я бачу, коли вони мені присилають різні повідомлення там в Інстаграму, Фейсбук, то, ну, там просто, ви знаєте, такі
мемуари написані. Надихаєте людей на творчість. Віддані. Я б сказав, що от віддані, саме віддані. Цікаво, поки що ми говоримо про прихильників, далі поговоримо ще більше про ваші пісні, про те, як вони були написані, про прихильників. Як ви з ними співпрацюєте? Тому що зараз, мені здається, дуже важливо для кожного артиста, для кожного інфлюенсера правильно працювати своєю аудиторією. І не те, щоб використовувати, але закликати її до дій, до того, щоб вони підтримували військо, збройні сили, щоб мислили правильно, щоб не робили дурниць. Як ви своєю аудиторією працюєте? Це через пісні чи через от такі от, власне, переписки? Як це відбувається? Ну, переписок дуже мало. Це більш... Саме головне, в першу чергу, це має бути органічно і по-чесному. Коли от спілкування із публікою, воно чесне, відкрите, щире, тоді і артист довго живе, можна так сказати. Це я завжди говорив і говорю, що от в артистів проблема одна, що всі хочуть взяти дуже високу ноту, але інша є сторона медалі, потрібно ту ноту як можна довше протягнути. І от той, хто протягне ту довшу ноту, за тим і правда. Тому все починається з правди. Як я підтримую своїх прихильників? От, ну дійсно, потрібно зараз підтримувати, тому що я не хочу говорити, що важкий час, але зараз час складний і час встановлення у культури як України, як і культурної спадщини також, тому що зараз зароджується все по-новому, така от все перелаштовується, і культура в тому числі. Дуже мало я переписую зі своїми прихильниками, тому що повідомлень настільки багато, що тільки приходиться спілкуватися на живих концертах. І в мене є от такий, от, знаєте, морально-психологічна підтримка, як я підтримую. Я завжди кажу, щоб мої шанувальники, слухачі, глядачі, вони завжди своїй долі дякували, тому що це доля і життя – це найбільший скарб, який нас нагородив Всесвіт. Тому от коли там в мене є пісня «Дякую, доле моя» вона називається, то там є три прості слова, які потрібно повторювати кожного дня. Якщо говорити зранку і ввечері «Дякую, доле моя», то і життя тебе полюбить настільки, що ви станете вірними друзями, і тоді все закрутиться так, як кожен хоче. Саме головне із прозорими думками. 100%. Про долю та про талант. Талант, взагалі, це така річ, яку важливо віднайти в своєму житті, як говорив колись Блаженніший, і його реалізувати. Ви це робите зараз, але якщо подивитися більш глобальніше про вашу місію, та про місію Андрія Кравченка, от зараз, особливо такий непростий час, ми про це всі про це постійно говоримо, ваша місія полягає от в чому найголовніше? Це що тримати стрій в тилу, це підтримати морально своїх прихильників, це змотивувати бійців на фронті. Тобто, яка ваша зараз місія от на даний момент, на момент запису нашого інтерв'ю? Ну, це працює як у комплексі. Тут не можна сказати, щоб підтримати когось окремо. Тут завдання кожного артиста, і моє в тому числі, це щоб цивільне населення було морально налаштовано, тобто, щоб ні в кого не було ніяких там моментів думати про щось інше, окрім нашої перемоги наразі. І воно, знаєте, як би зараз не звучало банально, да, слово «перемога», але ми дійсно, українці, свято віримо в ту перемогу, тому що це для нас священна війна. І потрібно підтримувати Збройні Сили України не тільки словом, а ще й ділом. Потрібно, звичайно, допомагати і матеріально купувати різні там з концертів, якщо вже виходить, якісь і пікапи, і дрони, і амуніцію захисну, тобто все, що потребує армія. Я, до речі, зараз дуже тісно пов'язаний з підтримкою і матеріальною, і моральною наших Збройних сил України. До речі, зараз їдемо в тур містами України і будемо допомагати батальйону, спецпідрозділ «Омега» є такий Національної гвардії так, України. Так. От ми зараз з ним будемо тісно співпрацювати, заробляти кошти і купувати на ці кошти, чи просто передавати, чи автівки купувати. Від нашої команди вже 12 автомобілів поїхало на фронт захищати нашу державу. Якби це можливо, це для когось мало, але для мене це та посильна там сума, можна сказати, яку я зміг заробити і передати. А як часто ви даєте, до речі, благодійні концерти? Як часто ви виступаєте перед бійцями на фронті? Ну, до речі, зараз дуже мало таких концертів, і я можна на пальцях порахувати
скільки разів я виступав от саме от на фронті. В тилу, звичайно, виступав, тому що це коли хлопці приїжджають на ротацію, але це рідко зараз відбувається. Коли хлопці приїжджають з війни, да, великої, тут вже на цю мирну територію України, то вони більше займаються там відновленням свого здоров'я вдома, от і з жінками більше. І мало таких моментів, коли ми, артисти, може і більше хочемо поспівати, але от просто обставини цього не дозволяють, тому що їм банально хочеться побути просто вдома зі своїми сім'ями. Але коли є така можливість, то ми завжди приймаємо участь і ніколи не відмовляємо, але і самі, буває, навіть шукаємо якісь бригади, батальйони для того, щоб підтримати морально. Ну, у вас є дуже багато таких пісень, які точно підтримують, навіть без вашої присутності, просто її можна під цю пісню включити, от «Лебідка» та і багато інших, які от піднімають бойовий дух, які заряджають, які якось, не знаю, тебе підтримують у складну хвилину. І ці пісні стали хітами вже, та їх всі знають, їх, в принципі, люди підспівують, я здогадуюсь, у вас на концертах, та і хтось плаче. Навіть «Лебідок» робить такі, знаєте, от такі, пам'ятаю, був концерт чи у Смілі, чи в Черкасах. Я от не пам'ятаю, по-моєму, в Смілі був концерт. Дівчата зробили таких лебідок біленьких із паперу. І коли почалась пісня «Лебідка», увесь зал став, чи сидів, я пам'ятаю, почали цими лебідками махати. То для мене це настільки було, я настільки був вражений, що от що я можу людей піснею не те, щоб змусити, а робити просто такі речі. Класні, так, класні. Батальні прості, але вони наскільки щирі і справжні, що тут просто не передати словами. Але пісні ви самі пишете всі, так? Ви казали, що ви автор більшості пісень. Не всі, не всі. Але більшість пісень мною написані. Я працюю з одною авторкою, Ольга Животкова, з якою я з самого початку свого творчого шляху, псевдонім її Бажана, дуже гарна авторка, яка от дійсно, знаєте, відчуває мою душу, те, що потрібно моїм слухачам. І от ми з нею тісно співпрацюємо, але зараз більше я переключився на власні пісні, тому що я їх написав стільки, а я понаписував дуже багато пісень. А втілити не можу, тому що автори скидають пісні мені, от Оля скидає, каже, а подивись цю пісню, подивись цю. Вони, якби, знаєте, займаються своєю роботою, а мені під час туру немає коли писати пісень. Є коли там якісь невеличкі канікули, тоді приїжджаю, наприклад, пісню написав і їду швидко записую. Тому що для мене важливо передавати свої пісні, які я, власне, сам написав, тому що це є, от знаєте, такий більший симбіоз, я вважаю, артиста і автора. Ну, як мені сказав Павло Миколайович Зібров, Андрій, краще, чим ти собі, ніхто тобі не напише. І от, до речі, має скоро виходити пісня, вже майже доробили цю пісню, зараз будемо знімати відео на неї, кліп. Називається пісня «Зорі». Ну, це просто, от я не знаю, от пісня, яка от торкається струн душі кожного, там просто шикарна пісня, ну як на мене. Можу шматочок, якщо. Ми будемо вдячні, хоча б. Ви можете заспівати зараз шматочок? Давайте, я візьму гітару. Давайте, та ми залюбки послухаємо. Це буде ексклюзив. Це буде така до прем'єра, можна клас, сказати. Клас, клас. Ми в очікуванні все. Давайте з приспіва. Чи давайте і куплети, і приспів. Давайте. Зорями. Зорями, долями, долями, знаю все навколо тебе, підіймаєш ти мене у небо, і зорі всі тобі дарую на прощання. Прошу їх береши, цінуй немов останнє, і всі світи тобі, і вищо книга пише, прошу їх береши, розрій повітру лишнє. Клас, слухайте, я вже бачу, як в Чикаго всі чоловіки своїх мадон запрошують на повільний танець, потім поцілунок, потім продовження роду. Ну, талановита людина, талановита у всьому, і
Я дуже тішуся, що власне саме сьогодні ви трішки так нам запрем'єрили ось цю пісеньку. Ми її обов'язково будемо ставити в ротацію кожного дня. Нехай нас потім хтось там буде казати, що ви до когось прихильні. Ми будемо кожного дня ставити цю пісню у нас на радіо, тому що така пісня, такий текст і посил має обов'язково лунати. Андрій, ну клас. Ви згадали про Павла, та Павла Зіброва. Ви з ним мали дуетну пісню. І я от що хотів вас запитати: як вас сприйняли ваші колеги по цеху, коли от ви так стрімко по цій драбині шоу-бізнесу піднялися вгору? Була підтримка, чи було можливо щось таке, що не дуже приємне? Та ні, в основному була підтримка. Я не відчував ніде, щоб там хтось там мені ставив палки в колеса і так далі. Тобто всі сприймали нормально. І всі сприймали, дехто більше сприймав як феномен, тобто як це може бути там за рік чи півтора часу зібрати Жовтневий палац. Це для когось було дивно, всі думали, що я все купив, думали, що я проплатив, думали, що я всі також кажуть, звідки у Кравченка гроші. Такі якісь моменти були, де багато дуже говорили. Хтось говорив про багатих продюсерів, хтось про багату жінку, про багатих батьків, які просто вкладають там мільйони доларів в Андрія Кравченка. Але то все неправда, і моя правда, вона тільки за мною. Я ж кажу ще раз, що сам я багато чого робив для того, щоб зараз здобувати свою таку маленьку мрію дитинства, можна сказати, втілювати. Більшість ставилось і ставиться з повагою. Ну, але я і просто така людина, яка ніколи не дає образити інших людей і в першу чергу самого себе. Мене важко образити, тому і я так себе ставлю завжди, тобто в усіх моментах. Тому більше я відчуваю від колег поваги. Звичайно, є такі люди, які заздрять, і я це бачу, і всіх знаю, хто заздрить, але це нормальний процес. Нічого я з цим не зможу зробити ніколи. Тому кожному своє. 100%. Популярність, вона у вас є велика, вона далі буде, напевно, ще більша. Тут немає жодних сумнівів. Важливо, знаєте, залишатися людиною. І от про такі щирою, справжньою людиною. І дуже класно, що ви це декларуєте, що ви це вже неодноразово сьогодні повторили, що це справжність, ця чесність перед своїм глядачем, це є основне. Я думаю, саме з таким підходом ви дуже далеко підете. Немає ще, до речі, ні одного українського артиста, який би покорив Голлівуд, який би покорив Сполучені Штати. На жаль, таких ще не було. Але, спілкуючись сьогодні з вами, все можливо. Посмішка у вас вже голлівудська, то вас тут приймуть за своїх, за свого, я думаю. От, але лишилося ще приїхати хоча б в Америку, знаєте, на невеличкі гастролі. Ті, хто нас слухають зараз, я думаю, тут багато є власників бізнесів, багато є власників різних івент-агенцій. От, будь ласка, зверніть увагу на пана Андрія, і потрібно, щоб він був в Чикаго якомога швидше, от, щоб почав свій процес підкорення Америки. Ви ж не проти, так, приїхати в Штати? Ну, ви знаєте, це також, можна сказати, мрія дитинства. Я коли був хлопчиком, мені було років 17, і я, чи може й менше, я торгував на базарі своїми там овочами, які вирощували ми вдома. Я заробляв гроші там на першу машину собі, шестірку «Жигуля» собі купив. Хотів купити і купив. І я йшов з пустими корзинами, і сиділа якась баба, торгувала корнями, такі коріння якесь. Я не пам'ятаю, що це за женьшень, щось таке. Я бачу там дуже багато людей біля неї. Я підходжу, а вона каже: «А ну, синок, іди сюди». От мене з усіх визвало. Я підійшов до неї. Вона каже: «А ну дай мені руку». А вона всім там гадала все. Каже: «Боже, бачу, каже, велику дорогу. Каже, будеш ти і там, і в Америці ти теж будеш». Тому, ви знаєте, це її, можливо, такі пророчі слова. Я знаю, що я буду в Америці. Тут навіть не те, що я хочу чи не хочу. Я просто знаю, що це буде. У вас, можливо, вже є запланований певний тур? Можливо, ми чогось не знаємо? Чи концерт? Ні, до речі. Ще немає? Іншого туру запланованого немає, але знаю, що в Америці вже є на мене план. Супер. Людей, які в Америці. Тому я думаю, що скоро побачимось. І Чикаго також буде в списку міст. Ну, не заїхати в Чикаго – то є великий гріх, який потім потрібно дуже довго відмолювати, навіть писати, можливо, навіть і пісню. Точно. Так, до речі, про пісню. У вас нещодавно, ну як нещодавно, місяць тому та була пісня «Цариця». Це одна з останніх, так? Ви після того більш ніяких не випускали пісень? Ні, після того вже не випускали поки що пісень. І, до речі, я до цієї пісні «Цариця» ставлюся з іронією. А чому? А я, у мене були думки, чи випускати її, чи не випускати, але коли я був весною, їздив, я не пам'ятаю, в якому місті, але в якомусь з українських міст,
Я співав її на концерті, але сумнівався все одно на рахунок випуску цієї пісні. І тут перед фотосесією дві жінки стоять і говорять: ну я ж фотографуюся, але все бачу, чую, там хто говорить. І одна до одної каже: ну ти сьогодні і цариця. Я думаю, це знак, що потрібно її зробити. Ну вона для мене, ви знаєте, от, ну трошки така от з такою трошки... Іронією, чуть-чуть. Крінжовістю, чуть-чуть. Okay. От вона для мене якось так відчувається. Але вона дуже гарно сприймається на концертах і так далі. У мене були на неї більші ставки, я вам скажу відверто. Але я тепер зрозумів єдине і одне, що нічого не потрібно очікувати. Ніякого результату, треба просто плідно працювати. І якщо плідно працювати, це буде. А яка от пісня... зараз є така, що номер один особисто у списку Андрія Кравченка. Яку пісню от, ти особисто любиш найбільше виконувати? На біс, не на біс, 5-10 разів ти можеш її співати, і для тебе це кайф. Ну, я, мабуть, не задумуючись скажу, що це «Лебідка». Тому що ця пісня була написана там за 20 хвилин. І назва така, знаєте, от самовірність, можна сказати. І в мене була мрія написати пісню про лебедину вірність, коли залишаються люди в парі не тільки під час життя, і під час вже наступного життя. Тому що коли є величезна-величезна любов, то, як кажуть, ніхто і ніщо не може розлучити при свідомості, при пам'яті і при несвідомості. Тому от хочеться, от, знаєте, от, щоб було раз і на все життя, щоб не було ніяких там моментів лишніх. І от пісня це є «Лебідка», вона є посилом до того, щоб бути чесними самим перед собою. Тому, друзі, для всіх, хто нас зараз слухає, ви будете мати змогу почути цю пісню наживо, не як наживо, а в записі, але в нас на хвилі, в прямому етері, в живому етері. А з нами сьогодні був Андрій Кравченко, неймовірно талановита людина, майбутнє, я думаю, всієї України. І сподіваємося, що Андрій дійсно буде тим першим, хто підкорить собі Америку. На завершення, Андрій, ще би декілька слів хотів попросити тебе, щоб ти сказав для наших слухачів, для нашої аудиторії, трішки, можливо, їх, не знаю, змотивував, підтримав цей непростий час і закликав до чогось такого гарного, світлого і доброго. Я хочу, друзі, із Чикаго і з усіх американських міст вам подякувати за вашу величезну підтримку, тому що я знаю, що ви за нас, тут, хто в Україні, зараз дуже переймаєтесь, переживаєте за наші території, за нашу державність, за наш гімн, за наш прапор і те, що нас взагалі з вами об'єднує. Це наша честь. Я вам величезне дякую за те, що ви включаєтесь в допомогу, як і моральну, як і матеріальну. Я вам бажаю всім тільки величезного процвітання. Бажаю вам, щоб ви себе відчували кожного дня. Ви знаєте, як от, як кажуть, і перше, як вперше от народжені на світ. Щоб у вас завжди була любов в серцях. Ну і до зустрічі на концертах. До зустрічі на концертах в Чикаго, друзі. З нами був Андрій Кравченко, і зараз ми слухаємо пісню «Лебідка». Дякуємо, що сьогодні були з нами. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.